Традиція вітати рідних, друзів зі святами, зокрема зимовими, з розвитком інтернету поволі зникає. А з ними і традиції творення поштових листівок. Уся колекція, яку нині зберігають у фондах художнього музею, це понад 500 яскравих оригінальних поштівок. Але на виставці представили лише 110. Кожна з них особлива, але обов'язковими є зображення ялинки, колядників та прикрас. Перші листівки – це були листівки Польщі. Це потім вже я почав просити, збирати вже. І появилися листівки США і Канади. А листівок українських не було як таких, бо за радянських часів і на початку 90-х років навіть по традиції художники малювали Діда Мороза, Снігурочку, ялиночку, там іграшки дитячі, зайчика якогось. Тобто доволі примітивні такі були листівки. Ігор Дуда, який, власне, і зібрав цю колекцію листівок, про кожну з них може розповісти окрему історію. До речі, перша з приватної колекції відомого львів'янина Івана Гречка. Листівки протягом всього життя збирав і його батько. У мене в руках найдавніші листівки, представлені на виставці. Ось ця з особистого фонду директора Тернопільського художнього музею Ігоря Дуди, яку він отримав від своїх родичів з Польщі. Здається, це 70-ті роки минулого століття. А ось ця теж, на мій погляд, дуже цікава. Це репродукція картини Петра Андрусєва, відомого художника. Цю листівку у Тернополі отримали з Америки. Справді, листівки відрізняються одна від одної. Українські яскраві, веселі, закордонні виконані у більш стриманому стилі. Вони – частина нашої духовної історії. Таке зараз відношення є, що вже відійшло в минуле, і то вже не модно ті відкритки надсилати. Тому переважно користуються мобільними телефонами, смс-ка або по інтернету. Ось це, на жаль. А тому що в таких відкритках людина, яка більш-менш освічена, вона все-таки могла проявити свою якусь творчість. Якщо не свої вірші, то чужі їх там написати. Таким чином йшла якась популяризація поезії. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.